Конференція не суто академічний захід, він є ще й пізнавальним та просвітницьким для студентів та широкої громадськості, пояснює декан історичного. Не можна поділити всіх на чорне і біле. Все рівно було щось позитивне в спільній історії, а були і окремі моменти, які дійсно є досить болісними. Тема, вона дійсно є досить серйозно контроверсійною, цікавою водночас, тому вона і приваблює як студентів, так і викладачів, тому що окремих викладачів дотично або прямо навіть цій тематиці присвячені кандидатські дисертації. Співорганізаторами і учасниками конференції є Міністерство освіти і науки України, Інститут історії Національної академії наук, Католицький університет Яна Павла ІІ, громадська організація «Союз польської шляхти Житомирщини». На мою думку, досить важливо на сьогоднішній момент актуалізувати увагу на позитивних моментах в історії польсько-українських стосунків, оскільки Польща, вона є важливим стратегічним і геополітичним партнером України. Захід матиме конструктивні та практичні наслідки для суспільства обох держав, говорять науковці. Мають сприяти подібним контактам на міжлюдському, на рівні науковців і виводити на інші проекти, які залучатимуть ширше коло студентів, аспірантів, широкої громадськості, мають врешті з наукових кабінетів вийти на широкі простори, на вулиці, пояснювати людям, як ми жили, чому ми так жили і як ми будемо жити в майбутньому. Професор з Кракова говорить про необхідність розглядати історію як підґрунтя для спільного майбутнього. Краков має якісь 850 тисяч мешканців. В самому Кракові студіює около 6 тисяч українців. Краков має 850 тисяч мешканців. Лише у Кракові навчається понад 6 тисяч українців. У цілій Польщі понад мільйон. Ми приготувалися до провадження проєкту допомоги українцям у Польщі. Хочемо чи ні, але не тільки можемо, а й повинні зважити на ті історичні аспекти, аби жити та діяти далі разом в одному краю. В Європейському Союзі, адже ми живемо у Європі. В єдній Унії Європейській, в якій так вже єстечме, одавно єстечме в Європі. Українські історики не повинні закривати очі на реалії через свій патріотизм, зауважує політолог з Рівного. Мені здається, історичний цех України має наважитися перейти на загальнолюдські цінності, де знайдуть своє місце і національні інтереси, і конфесійні. Останні чверть століття українська історична думка розвивається, передусім виходячи, так мовити, з патріотичної позиції. Вона важлива, але мені здається, що вона вже має відійти на другий план. Ми повинні навчитися у наших колег-поляків відвертості, сміливості в оцінці не тільки наших сусідів, але й самих себе. Впевнений, що наші спроби інтегруватися в європейську спільноту, вони повинні враховувати те, що Польща послідовно підтримує Україну. Західні та східні підходи у політиці, в новітній історії Балто-Чорноморського регіону, у своєму докладі розкрив науковець Національної академії наук Георгій Касьянов. Учасники конференції обговорили також питання механізмів формування історичної пам'яті та її конкретні прояви сьогодні. Вікторія Лук'яненко та Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.